Всім бажаю здоров'я. Сьогодні 16 червня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує графік диспетчерських навантажень, генерує електричну енергію для потреб нашої країни. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, знаходиться на природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу постійне представництво МАГАТЕ. Міжнародні експерти щоденно аналізують стан безпеки на Хмельницькій АЕС, зауважень немає. Сьогодні, 16 червня, запланована чергова ротація експертів МАГАТЕ. На тижні, що минає, колектив Хмельницької атомної електростанції здійснив допомогу нашим українцям на Херсонщині, оперативно зібравши кошти і закупивши необхідні оснащення для проведення рятувальних робіт. Персонал Хмельницької атомної електростанції продовжує активно допомагати нашим захисникам. Група волонтерів працює і розглядає кожне звернення військових частин. 14 червня була передана військовим чергова партія допомоги – це автомобілі, спеціальні засоби тепловізійного контролю, квадрокоптери, військова техніка. Наближаємо перемогу. Я дякую кожному, хто долучається до збору коштів, до активної роботи з нашими захисниками. Війна, на жаль, забирає кращих українців. 10 червня загинули наші найтішенці. Виказую щирі слова співчуття всім близьким та рідним. Герої не вмирають. Перемога буде за Україною. Слава Україні!